Вітаю вас, найкращі в світі люди, і це знову Fishing Planet. Тож, ми сьогодні відправляємось на канал Гентернез ловити карасів, окунів, судаків, лящів і всю звичну нашу рибу. Вязь, хто тут ще гостроносик, мешки, щуки, лящі. Оце буде цікаво. Я тут, до речі, і не рибачив. А може і рибачив, я не пам'ятаю. Так, я, в принципі, змінив свої вудочки. Спробую на цей спінінг половити. Так, а на що ж вони ловляться? Може там на вузьку не ловляться? В принципі, в мене є коливна блишня. Так, а ну, глобус. Тернезі, ну і види риб. Наживки. Живець, вузька блишня, надлегка блишня. В принципі, на вузьку ці дві ловляться. Щука, коливна блишня. Ці тільки на мирна риба. Так, камбала, до речі, є. Окунь є наш. Судак є. І тут, бачите, є звичайні, трофейні і унікальні. Тут багато риби різної водиться. Що ми робимо? Що ми робимо? Я придбав ліцензію. Ми відправляємось туди. Виповнювати квести. Місію тільки. Дослідження Гентернезу. Ну, піймайте риба-бичок, риба-плітка, річковий окунь, риба-в'язь, риба-лящ. Карасів там, до речі, нема. Ну, нічого страшного, відправляємо все одно. Ви збираєтесь відвідувати водойми, де заборонено використовувати човни. Ви бажаєте продовжити? Це, звісно, бажаю. Чому питання, я не розумію. А я вам нагадую, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Це допоможе дуже у просуванні відео. Так, і куди нам відправитись? Індустріальна чарівність, канал Гентернезен. Урбаністичний рай. На риболовлю. Це вздовж цього каналу я можу ходити, сподіваюся. Я тут не рибачив ніколи. Мені здається. Так. Буканьєр Гентернезен 1. Досліджуйте канал Гентернезен і його околиці протягом певного часу, щоб пройти це випробування. $700 ми отримали, нам пропонують якісь. Так, друзі, мені здається, це просто чудова локація. Дивіться, і вздовж усього ми можемо йти і рибачити, де захочемо. Тут на... Так, а що, ще можна отут рибачити? Чи ні, то не можна. То мені здається, напевно, що можна. Оп, ні, не можна. Це просто дорога. Слухайте, ну я не знаю, куди мені піти. А що тут з глибиною? Ну це, в принципі, канал. Тут на середину просто кидаєш і все. Так, тут усю цю місцину можна облавлювати, де хочеш. В принципі, я не знаю. Ходімо трошечки, пройдемось далі. Десь. Я думаю, щуки вздовж цих кущів будуть ловитися. Камишів, це вже нами звичний камиш. Я не знаю, куди піти. О, як водичка журчить. Давайте підемо трохи далі від тієї точечки. А он ще більше. Ну, чи далі піти? В принципі, я тут, там де кущі, щоб я міг проводити біля кущів. І ловити щук. Десь тут станемо у кущах. Так, а що там ще? Куди яка здоровезна локація? Можна йти. А давайте станемо десь отут. Щоб з обох сторін у нас були кущики. Беремо нашу підставочку. Нашу улюблену підставочку. Па-бам. Так, і починаємо ловити. Починаємо ловити, друзі. Що ми беремо по-перше?
По-перше. Ой. Так, сюди ми спробуємо воскових хробаків. Чи ні? На вісьмірочку. Давайте кудись сюди. Це маленький гачок, десь під ноги, може десь бичок і клюне. Так, на шістірочку. У нас тут вже гачок двійка. І ми закинемо кудись подалі, на центр. Може там, може там. Будуть клювати різні всякі лящі і щось тому подібне. Так, ставимо. Два фідери в нас є. Ліхтарик, я не знаю, потрібен, поки що мені здається не потрібен. Ми можемо перемотати, ні, та мабуть не будемо перемотувати. І можна дістати наш спінінг і спробувати побліснити. Може щось упіймаємо. Яка чудова локація. Оп, вже перша покльовка є. І прям на два. У мене вудочки. Так, і перший наш клієнт — це трофейний бичок-кругляк. Прям трофейний. Серйозно? Досвід у мене мінус, тому що... Дивись. Малютка. Спробуємо дістати. Досвід мені ріже, тому що вудочки сильно круті. Але, ну, не хочу я менше купляти, тратити гроші. Нам ці знадобляться на інших локаціях. Ми швиденько пройдемо квести. І підемо на... Так. Окунь. Красень наш. Полосатик. Який гарненький. 700 грамів. Так, у нас далі що йде? Плітка, в'язь, лящ. Ну, ловимо далі, кидаємо. Мені здається, тут усюди повинно ловитись, ні? Що там у нас по вудочкам? Так, став. Сімірку оцю дістаємо. Тут, в принципі, можна щось змінити, спробувати. Спробувати, я не знаю, на плітку поставити. Перловку на плітку і закинути трохи далі. Правильно? Правильно, я вважаю. На пліточку у нас маленький гачечок. А ще Так, я, коротше, переплутав вудочки. Продовжуємо вести нашу блешню. Може щось клюне. Судак, наприклад. Тут ще другий квест на більшу рибу. Так, ну це гарний знак. Ми зловили вже дві рибки по квесту. Це бичок-кругляк та... Окунь. Насолоджуємось природою. Це де він, до речі, знаходиться? Гентернезен. Десь у Європі, коротше. В Чехії чи де, не знаю. Чи в Польщі. Якийсь. Давайте, давайте, давайте. Ну, в принципі, в'язь та... В'язь. В'язь. На що він клює? В'язь. Вузька блешня, надлегка блешня. Обертова блешня. Я зрозумів. Ну, в принципі, у мене все для цього є. Лише можна спробувати іншу блешню.
Можна, до речі, обертову спробувати. Оцю. 6 грамів. Жовтеньку. Не везя. Ну, неї може і окунь клюнути. Так, у нас не фідер перша покльовочка. Тобто не перша. Щось маленьке. То це? Знов бичок. Трофейний. Причому. Так, тут ми на якесь бичкове місце натрапили. Хто це? Знову бичок. Та ні, ну серйозно. Мені не потрібно стільки бичків. Куди ж його на плітку? Тут починається цікаве. Пробувати різні наживочки. Плітка, тісто, перловка. В принципі, і тісто... Давайте спробуємо тісто, я не знаю. Подалі швирнемо. Так, а тут хробаки в нас земляні. Лящ. На що може клюнути лящ? На мотиля. Взагалі-то він повинен на мотиля клювати. Але тут не написано, що він клює на мотиля. Так, у нас покльовка на фідер. Оце я розумію. Так, щось я вигадую тут з вудочками капець. Це вже щось побільше, бо тріщить фрикціон. Це може бути, до речі, і плітка. На тісто клюнуло. Так стрибає. Щось дивне. Це гостроносик. Серйозно, а він же ж хищний, так чи ні? Гостроносик цей. Ну теж крута риба. Але я хотів плітку би впіймати. Давайте ще далі. А ти диви, наші фідери не дають зовсім покою. Причому я навіть без каші, без кормушок закидував. Чисто донна. Хто там в нас? Це, мабуть, теж гостроносик якийсь. Ну, я сподіваюся, це лящ. Все ж таки, бо лящ повинен клювати на мотиля. Хоча можна було б менший гачечок Ні, це, напевно, гостроносик теж. Так, це теж гостро... Ні, це вязь. Дивно, але він клюнув на мотиля. Ну, розвернись, я хочу тебе запечатлити. Чого ти так тіліпаєшся, розвернись, мені треба... Вязь, ти дістав. Маленький, кругленький, гарненький. Забрати. Давайте пробувати. Трохи менший гачок. У нас тут який стоїть? Двічка. Давай четвірочку. Або шостий спробуєш. Спробуємо шостий розмір. Ще раз закинемо на мотиля.
подалі кудись. Ні, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу поставити собі буйок, щоб бачити... Тихо. Бачите, звідки глибина починається? Ось. Ага, тепер ми бачимо. Ми орієнтуємось, звідки глибина. І можна туди далі кидати. Кидаємо мотиля. Так, десь що він пливе, я так розумію. Тут повинна, наскільки я знаю, баржа плавати, чи що, щось таке, коротше. Так, а у нас чи покльовка, чи що на обертову блешню? А що це у нас тут за розводи такі? Щось пригає? Да, воно вдалекі. Вдалі пливе баржа якась, чи що вон. Коротше, корабель. О-о-о, чого ж ти так гудиш? Так, друзі, давайте спробуємо тут. Щось у нас тут пригає, я не розумію, що. Біля кущів. Може, якась це... ганяє рибу мені. Тут ще вугор водиться. І він тут, як я зрозумів, найбільше. Так, це баржа пливе з вугіллям чи чимось груженим. Обертову ведемо рівномірною проводочкою. Взагалі можна різною. Бачите тут. Щось тут може бути. Так, мовчать чомусь наші фідери. Дивно, але я взагалі нічого не можу впіймати на спінінг. Щось нічого не клює в мене. Так, тут щука пригає, бачили? Так, добре, якщо тут пригає щука, давайте спробуємо змінити. Вона полюбляє ось такі блешні коливні більше. Спробуємо кинути сюди. Головну блешенку. Сподіваюсь, у мене вистачить міці спінінгу цього, щоб витягти щуку. Щуко, ти де? Ой, да не сигналь, ти годі вже. Рибонько моя, чому ти не клюєш? Як на справжній рибальці. Але все одно можна було трохи підтягнути графонію. Мені прям ця локація подобається. Наче на Дніпрі стою якомусь. Я не розумію, чому в мене не клює на блешню. Оп, фідер нарешті. Проснулись фідери наші. Так, це у нас мотиль. Може, все ж таки стоїть поставити трохи більші гачки. Але взагалі-то на ляща треба ніжну снасть робити. Що це таке? Бички дістали. Серйозно, скільки можна?
Мені здається, у мене настройки впали чи не впали графіки. Відео висока, ультра, ну нормально, наче. Так. Треба, значить, що? Поставити більший гачок. Це в нас який? Я поставив шісточку. Давайте четвірочку. Ні, давайте двієчку. Чи один? Давайте один поставимо. Яка, блін, різниця? Зашвирнемо кудись аж туди. Ото киданув. Ставимо. Так. Що в нас тут на тісто? Восьмий гачок. Тут щука ганяє, коротше, пригає біля мене. Тут... О, нарешті. Лящ. Молодий. Не трофейний. Ще, до речі, є синець, лящ і густра. Але я не знаю, чи тут є. І вони всі однакові. На вигляд. Але рибки різні. А що ми можемо зробити? У нас тут який? Вісімка. Давайте другий поставимо. І... А, взагалі, кого мені? Мені треба плітку піймати. Плітку. Чого ж вона не кліє? Вона має бути тут. Перловка, манка, мотиль. Пінка, опарище. Опарище. Давайте спробуємо на манку. На маночку спробуємо її спіймати, я не знаю. Повинна ловитись, давайте кудись сюди кинемо. В принципі, можна, мені тут подобається так ловити. Можна тут і подовше зостатися. Ну, я думаю, ми зараз з хижаками намучуємось. А може і ні. Хто його зна. Ми швидко всіх спіймали, окрім плітки. Хоча дивно, чого вона не кліє на... Може їй якийсь хліб з медом поставити, чи що? Хижачок чомусь не кліє. Біля кущиків. Є в мене ще одна ідея. Раз ми не хочемо клювати так, є в мене ідея, в мене є... Де моя поплавочна? Ось о, четвірка, так? Четвірочка. Ми ставимо вісімку. І хі-хі-хі-хі-хі-хі. Поставимо пінку, у нас тут... Спробуємо біля берега половити. План такий. Десь тут. Я сподіваюся, тут не будуть бички мене діставати. А, тут ще течія. Тут течія пішла. Поплавок зносить. Нічого, в мене надлегкий поплавочок. Цікаво. Тут ще й течія. Де ж плітка?
Не кліє чомусь. Хоча б маленька би клюнула. У мене є інші поплавки. Оце є. Давай м'якур з медом. Раз зносить течія, спробуємо так от облавлювати, хай тече. Оп. І чекаємо на пліточку. Це і менше зносить. Хоча воно пригає щука. А клювати не хоче чомусь. А чому, я не розумію. Рибо. І фідери мовчать, і поплавочок мовчить. В принципі, плітка повинна клювати і на хліб вона кліє, коротше, ну все, на черв'яка. На черв'яка все повинно клювати. Дай, ну, в мене взагалі-то все на опариша клює. Так що... Я знаю, ловлять ще на цей, на пінопласт. Ну, в реальності, не в грі. На пуфиці пінопластові, але в мене ні разу не клювало на пінопласт. На сало колись клювала пліточка. До речі. Так, ну це мені здається, це марно. Хліб. Не хоче щось вона брати. Може, треба гачок трохи більший. Давайте поставимо четвірку. І воскові хробаки, гнойові хробаки, земляні. Так, плітка взагалі-то любить і... Давайте спробуємо цвіркунів. Так, знову пливе корабель. Можу поставити трошечки глибину. Спробуємо цвіркунів. Це вже якийсь вантажний корабель з цими, з контейнерами пливе. О! Блін, не той взяв. Не ту вудку взяв. Оце щось велике так. Галясає так. Знову, напевно, якийсь лящ. Цікавіше, звісно, грати, коли в тебе ще не прокачені, ну, фігові удочки, ти тягнеш це сильно, але я вже це пройшов на цьому аккаунті, а новий не хочеться мені качати. Так, це в'язь, а не лящ. Цікаво. Давайте тоді змінимо. Так. Змінимо. Давай опарище. І може гачок. Хай буде поки що такий. Де плітка? Може трохи ближче кинути. А може бути бичок. Може бути бичок.
не гудити. Дивіться, цвіркунів не хоче вона клювати. Може, саме на цій локації плітка не коліє. Хоча, чому це? Чому б це? Щось наче поклюв. Оп! Ого! На цвіркуна щось клюнуло. Так, треба підсікти фідер. Фідер, напевно, обірвався. Фіга собі цвіркуни. Ну це точно не плітка, друзі. Це якийсь трофейчик. Або щось унікальне. Вязь. А цвіркуни, мабуть, не підходять. Давайте ще раз подивимося, що любить плітка. Що, я то знаю, що вона любить, що нам гра пропонує. Опарищі, багатоніжка, коники. Ну, до... Ой, не треба нічого нам покидати. Тісто взагалі-то любить. Давайте ще раз тісто прицепимо на... Тісто. Спробуємо десь поближче закинути. Майже під берегом. А оцей фідерочок перезакинемо. Щось тут тягнуло, тягнуло і обірвалося. Так, мотай швидше. Можна було б купити прикормки з кормушками порибачити тут, але я не хочу. Воно, в принципі, і так ловиться. Звісно, буде краще, якщо... Так, ми тут на манку пробуємо. Ще й другий гачок. Можна трохи зменшити гачок, я думаю. Не другий, а, наприклад... Четвертий. Чому б і ні? Може вона десь тут клюне. Тут взагалі-то, скоріш за все, бичок клюне під берегом. Який мені зовсім не потрібен. Не хоче щось вона взагалі клювати. Це, як завжди, залишається одна риба і все. Не клює. Тупо місія ріже. Повинна б уже була клюнути. От я таке помітив, от місії роблю. Квест. Тільки останнє залишається, взагалі ні на що не клює, хоча повинна клювати.
Де та плітка водиться? Так, добре, ну ми можемо. Ну, зараз піде тільки кльов гарний. На вечір перемотати чи тут посидіти, я не знаю. Давайте ще посидимо. Посидимо. І я думаю, ой. Зробити поменше. Цей. Отак от. І десь біля берега закинути, може вона біля берега клюне. Ну, хоча б маленька нам, без різниці, яка велика чи маленька, нам зробити квест потрібно. Я ж сподіваюся, повинна клюнути біля берегу. Поки воно йде, мені здається, нам треба призакинути оцей фідер. Щось мені не подобається. Гачок один, опарищі. Напевно, дуже великий гачок тут стоїть. Напевно, дуже великий гачок. Для опаришів. Ми поставимо, мабуть, шостий. Краще. І, мабуть, не ці опариші, а спробуємо жовті опариші. Я в справжній рибальці, я і жовтий, насаджу на крючок. Один жовтий, один білий. Чи один красний, один білий, чи один красний. Ну, коротше. Тебе коли нема чим зайнятися, ти риба не кліє, ти вішаєш один жовтий, один білий, потім один красний, один білий, потім один жовтий, один красний. Іноді це спрацьовує. Іноді ні. Ж не просто ж так кажуть, треба брати з собою побільше наживок. Щоб коли не клює, ти починаєш експериментувати. Але насправді, як у мене на рибальці, у мене йде тільки опариш і все. І клює на нього все. Може, це особливості моїх водойм. Так, взагалі не хочу. Давайте тоді поплавок зашвирнемо бозна куди, як найдалі, куди зможемо закинути. І там на глибині зверху спробуємо. Може, вона десь зверху плаває. Оп. На Z. Типу, ми прищурюємось і дивимось за цим. Ми і так, в принципі, бачимо плавочок. Чи можемо прищуритись. Оп. Неждано-негадано у нас клюнув фідер. Змінив гачок, до речі, і жовтий опариш. Щоб це могло бути. Я сподіваюся, це плітка. А не якась інша фіговина. Треба ще купити красних опаришів. Хто це? Лящ. Лящі як лопати пішли. Так і назвемо серію. Лящ. Серйозно. Серйозно. О, давай аж сюди забросимо. Взагалі бозна куди закинув. Нормально. Пішли, значить, лящі. Ну зараз буде кльов іти. Добрий. Я не знаю, що є ще поставити цій плітці. У нас тут жовтий. Тут я не пам'ятаю, що за наживка стоїть. Тут тісто. Віду під верхом. Вона не хоче клювати. Дістала ця ваша плітка, господа. Мені все ж таки кажеться, здається, четвертий гачок величенький для неї. Ми поставимо шостий. Я не знаю, що ще їй. Хліб. Жовті опарищі. А, вона ще на коники може клювати.
Але на коники тут може хижачок клюнути. Якийсь вязь або ще щось. Вязь теж таке любить. Або той гостроносик, який мені не потрібен на цьому квесту. Чи потрібен був, але я його спіймав. Я пропоную перезакинути у цей фідер. Тут у нас манка стоїть. Ми прямо під берегом я закидував. Чого так близько, я не зрозумів. Що вона хоче? Давайте пінку. Це який крючок? Четвертий. Я не знаю, давай кудись сюди. Так, у нас фідер. Заклював. Підсікаємо, то й кладемо. Опар, знов, напевно, ляш якийсь. Ляш. Так, і другий фідер клюємо. Давайте хоч підсічемо. Ну тут щось більше, ніж на тому. Давайте тепер це підтягнемо. Отак от спробуй встигнути. Це пішов пікльово, зараз буде клювати на всі. Блін, і на поплавок клює. Та я не можу на три вудочки одразу. Що це таке? Визначайтесь, і тут щось здорове, да блін. Да що це таке? Так, давайте це підтягнемо. Блін, ну це капець. Це у нас... Лящ. Унікальний ще. У, лящі як лопати пішли. Там щось маленьке, а тут щось велике. Мабуть. Молодий лящ. Таке собі? Мені потрібна плітка, я знову ловлю унікальну рибу. Здорову, трофейну. Я ставлю ж маленькі гачочки, можна мені просто плітку. Я не знаю, друзі, знову вязь. Так, добре, давайте знаєте що? Прийдемо на інше місце, може тут просто нема плітки. Підемо далі. Погуляємо по берегу. В принципі, тут берега здорові. Рибач де хочеш. Ті місця просто не перепробуєш, куди кидати. Давайте думати логічно. Що любить плітка? Може просто вона зранку... Ну, хоча, блін, вона повинна усюди клювати, якщо чесно. Ну там по карті далеко до кінця. Та ми тут до кінця навіть не дійдемо. Так, отут у нас менше камишів. Ну, давайте ще туди далі, на ту локацію. Ми навіть знаєте, що зробимо? Ми підемо просто... Ми тут висаджувались, підемо на цю локацію. Може, знаєте, що я думаю? Може, тут, типу, немає цих камишів? Там купа камишів. Може, тут немає оцих камишів? Трави?
Більш кам'янистий цей берег. Може, плітка тут? Як ти думаєш? Єдине, що... Треба буйочок собі помітити, де глибина починається. Так. Ну, спробуємо. Одну, значить, десь тут закинемо. Це в нас який був? Сьомий. Шостий опарищі подалі на глибину закинемо. Коротше, ми будемо облавлювати всі відстані. А поплавочок спробуємо тут провести. Коник. Спробуємо його тут біля берегу провести. Половити. Така стратегія сьогоднішньої нашої риболовлі. На коника щось клюне чи ні? Я сподіваюся, тут плітка більше. Щось клює одразу. Що б це могло бути? Так, хто це? Лящ. Лящі як лопати пішли забрати. Блін, тут якесь... Лящина річка. Де плітка, я не розумію. В принципі, тут різниці, мені здається, на цій річці нема. Де ловити. На усюди повинно. Давай отак от спробуємо повести біля берегу. Але тут можуть зараз всі клювати бички. Бички мені теж не потрібні. Ой, да не гуди ти так. Розгодівся. Страшне, що робиться. Де наша плітка, я не розумію, блін. Що в нас по часу? Пік кльов. Ніфіга не кліє. Так, піявки є. Давайте спробуємо на кукурузку і... Не знаю. Я не знаю. На кукурузу, в принципі, карп повинен клювати. Зараз просто зробимо черв'яка. Слухайте, добре, я знаю, що я зроблю. Ми зараз самий маленький гачок, що в нас є, повісимо. Ну, наприклад, 14-й, так? Самий маленький гачечок, щоб не лякати плітку. Якщо, може, вона тут така пуглива, просто. І причепимо, ну, хай буде солодка кукуруза поки що. Глибину зробимо трохи більше. І закинемо. Може дійсно треба гачечок поменше. Не знаю я. Може 12-й поставити, не 14-й. Так, фідери мовчать, цей мовчить. Да що ж ти будеш робити? Що це за рибалка таке? Оцей перший фідер, ну ж, я бачу, ліска натягується. Ого. Да серйозно. Лящ знову.
На опариші йдуть одні ліші. Зараз я почеплю на шостку. Він... О! Поплавочок двигається. Знову лящ. Трофейний лящ. Лящі як лопати, я ж кажу. Гарна риба така. Давайте спробуємо гнойовий хробак. На шісточку. Так. Тут у нас пінка стоїть. Давай, не знаю, на хліб. На хліб, в принципі, я її теж ловив. Вона повинна клювати на хліб. І тісто, і хліб, і манка. Але ні на що не клює чомусь. Що ти будеш робити? Ну це спеціально, мабуть. Так, давайте. Давайте, знаєте, навіть як. Зробимо 12-й. Пінку причепимо, по-перше. Ну і спробуємо на 14-й все ж таки ще раз провести. Може, кукуруза та і не сильно дійсно підходить, але, блін, їй без різниці. Вона повинна клювати на кукурузу. Мабуть, в грі малий шанс. Де ти, рибо моя? Чудова локація, мені подобається. Пасмурно якось тільки тут. Та подиви, не хоче. Скільки я повинен чекати? Яка противна, а? Добре, знаєте, що зробимо? Зараз почепимо черв'яка. І поставимо 12-й гачок. Я не знаю. Чого вона не хоче клювати? Або 10-й. Давайте 10-й. 10-й і земляний хробак. На земляного хробака взагалі уся риба повинна клювати. Десь так вона повинна біля поверхні бути, ні? Погнали. На 10-й гачечок земляний хробак. Шукаємо плітку. День 150 мільйонів. Мухи якісь літають, жужжать. Відгадай, в якому вухі жужжить, називається. Фідери щось мовчать. Прям як нереальні рибальці, нічого не ловиться. Он чувак якийсь десь ловить, гостроносика спіймав. Але я теж ловив гостроносика. Це легко, ти спробуй зловити плітку.
Блін, на хробака повинно уся клювати. По ідеї. Та й на опариша теж. Вона не хоче. Вона тупо не хоче клювати. Де плітка? Добре, давайте змінимо тут наживку. Це де? Подивись, знову щось клюнуло. На гноєвого хробака. Печок шестірка. Ну це, мабуть, це щось, це не плітка. Я не вірю, що це плітка. Це точно не плітка. Це знову лящ. Да як ви дістали? О, поплавочок, поплавочок, поплавочок. Земляний хробак. Це щось нифіга собі. Весь. Серйозно. О, як ви дістали. Де тут можна плітку половити, скажіть мені, будь ласка. Давай поставимо. Я не знаю, що їй ще поставити. Давай ще раз перловку. Десь кинемо понад берегом. Перловка, допустимо. Спробуємо зменшити гачки. Так, де мої гачки? Десятку поставимо. І... О, теж перловку. Ну, кинемо, наприклад, сюди. Наприклад. Тут у нас теж поставимо десятку. Де мої гачки? Десятку маленький і хліб. Не хочу вона хліб. У нас є тісто. Тісто. А цей закинемо дуже далеко. Куди зможемо докинути тільки. Так. Хай фідери ловлять, а тут ми будемо кидати. Блін, ну щось клюнуло і... Не підсік. Не підсік, друзі. Поспішив.
Де ти? Ну вона клюне чи ні сьогодні, а? Це якесь знущання пліткове. Отут щось покльовує. Візьми ти перловочку, а? Я сподіваюся, ліщі не будуть клювати на перловку, бо це якийсь жах. Нащо мені стільки лящів? Тим не менше, 13 кілограмів ми наловили. Але садок у нас на 250. Читерський садок. Слухай, ну може вона... Я не знаю. Мені здається, не треба так глибоко. Випробування виконано. Майстер закидання 3. Закиньте снасть, напевно, та відстаньте. Може вона десь під верхом плаває. Десь на 80. Спробуємо взагалі отак от під... Під ноги швирнути, може вона далеко і не клює тут. Хоча яка різниця. На Лесні Віла вона ловилась нормально у нас, а тут щось я не розумію, як вона. Чи це просто квест і вирубає не те, що спеціально, що останнє остається, і я довго ловлю останнє. Весь час так. Або я не на тій локації, хоча яка різниця. Вона повинна отам на глибині клюватися. Що ви мені придумаєте? На якій ще локації? На опариша вона повинна йти як миленька. В Дніпрі у нас так воно і працює. Кинув на опариша і клює. Ну, взагалі, то може... Так, хто? Який? Яка вудочка? Якась зазвоніла і тишина. Так, а яка звенить? Ага, оця. Біля берега не хочу клювати. Дивно. Може, типу, треба через кормушку, ну, бичок. Пішов бичок. Так, добре, давайте на глибину тоді не дуже далеко, допустимо, туди. На глибину ми кинули. Бичок. Пробуємо перловку провести ще раз. Глибина тут нормальна. Та що ж таке? Ну от я як, да, там, допустим, новий гравець приходжу, я знаю, що плітка клює. На таку-таку-то приманку. Приходжу, а вона не клює. Як так? Я захотів саме на цьому місці. Вона повинна усюди клювати. Я сподіваюся, це плітка вже. Бо мені ці бички з лящами вже набридли. Плітка? Молодий лящ, серйозно? Серйозно? Давай теж кудись сидим. Так. На тісто.
Не розумію, в чому справа. Може, типу... Ні, ну це знову лящ. Він... Ну як так? Що ви мені хочете сказати, що лящ клює на чисто, а плітка ні? Ви ж самі написали, що... Що клює? Що не клює? Давайте подивимось, де вона може клювати. Мабуть, дістанемо всі вудочки. Ні, а ми, щоб не діставати... Добре, прийдеться дістати все ж таки. Прийдеться дістати... Лящі клюють, плітка не хоче клювати. В чому справа? Я не розумію. Підемо сюди і спробуємо під мостом пловити. Та давай швидше біжи. Ми ж зможемо під мостом ловити. Я бачив, що люди ловлять під мостом. Що ви мене так бісите, а? А, ні? Не можна там ловити. А чому? Цікаво. А, мабуть, він в іншій стороні, той міст. Давайте тоді мапу нажмемо, сюди підемо. Туди кудись в кінець спробуємо сходити. Тут ми ловили. Тут більше камишів. Але вона не біля камишей же ж повинна ловитися. Я не знаю, давайте спробуємо тут. Це наче... Знов тупик? Так, знов тупик. Нас обманюють, що карта така велика. Насправді вона не така вже і велика. Тут далі не пройдеш. Так, не пройдеш далі. Не така вже вона велика. Ну, спробуємо в кінці тут ще половити. Я не знаю, де її ще ловить. Так, зашвирюємо кудись туди. Перший фідер пішов. Другий фідер кудись далі. О. Щось клюнуло. Напевно, лящ. Або знову бичок цей. Бичок-круглячок. Але мені не потрібен цей бичок. Знову бичок. Що ти будеш робити з цим, а? Знаєте що, давайте сюди перемотаємо час. Я не знаю, може якась погода їй не подобається, чи що.
Спробуємо тут біля камишів половити. Але мені здається, це не в цьому справа. Не повинна вона тут. Вона повинна на глибині клювати. Плітка, ви що? Лящ знову якийсь, чи що? Так це знову лящ. Молодий лящ. Давай сюди забросимо. Це, напевно, бичок якийсь. Молодий лящ. Серйозно, ви знущаєтесь зі своїми лящами? Так. Давай чисто поставимо. Скільки мені ще ловити цю плітку? Щось там клацає якесь, якісь звуки незрозумілі, дивні. Можна, в принципі, ще піти на першу локацію і туди наліво трохи. Бо я одразу пішов направо. Зараз ще трохи тут постоїмо і підемо. Змінимо місце. Мені, як кажеться, це якась фігня. Є один лящ. Взагалі не хочу. Нуль уваги на наживки. Як так? А ми не можемо змінити. Перемотати час не можемо. Так, ми просто, знаєте, що зробимо? Підемо сюди. Я на цей берег не можу висадитись? Шкода, що не можу. Насправді. Чувак ліє річкового вугра достає. Пробуємо прямо тут. От, допустимо, вони намалювали тут локацію, прямо тут і будемо ловити. Там, де вони хочуть, щоб ми ловили, ну... Хочуть чи не хочуть. Я не хочу тут ловити. Чому не клює, блін, я не розумію. Плітка ця. Давай отак поставимо. Вже вона на самій глибині. От де вона тут водиться? Не розумію. Одні лящі клюють. Це ж не діло зовсім.
О. Хто це? Сподіваюсь, це плітка. Коротше, бачите, не хоче ловитися плітка спеціально, щоб подовша серія була. Це знову лящ. Серйозно? А що мені зробити, щоб не ловити ляща? Я не розумію. Я вже спробував всі наживки. Давайте гноєвого хробака почепимо. Просто воно зараз виглядає так, як наче у тебе залишиться одна риба з квесту. Тобі спеціально не дають, щоб клювала плітка. Бо коли я починаю ловити рибу, коли вже виповнив квест, мене ловиться все. Ну, фідер. Скажіть мені, будь ласка, ще я навіть не хочу другий підсікати. Бо мені здається, це або цей, або лящ. О, то по-любому лящ. Диви, як кліє. Серйозно, плітка? Так, дослідження Гентернезен. Відмінна робота. Місія виконана, нам дають приманку. Приз. Так, а ця не підсіклася в мене, так? Треба, ну от що вона, виходить на цій локації тільки, чи що? Давайте заради інтересу ще раз закинемо, от мені цікаво просто. Шостий гачок. На типу там не ловиться, а тут ловиться, чи що? Мені ці лящі дістали вже. Так, в наступній місії у нас там буде вур. Оп. Покльовочка пішла. Тут, в принципі, в налаштуваннях можна, щоб звук був, коли вудочка клює поплавок. Щоб воно піщало чи що, я ще не ставив, але я бачив. Ну, поки що мені фідери більше подобаються. Хоча, ну, це лящ. Це лящ. На гноєвих хробаків. От на поплавок не хоче зовсім. А ні, клюнуло і на поплавок, дивіться. Невже ця плітка тільки на цій локації кліє? Так, це плітка. Я виповнив квест і почалася плітка клювати, так? Ах, ви негідники. Треба без квесту перевірити, там внизу вона буде клювати чи ні, до речі. І що, це плітка? Ні, це гостроносик. Гарненький. Так, друзі, ми на цьому і завершимо, мабуть, серію. Наступного разу давайте ми виберемо. У нас є місія. Гентернезен 2.
Нам треба буде упіймати річкового вугра, звичайну щуку і судака. Одразу візьмемо цей квестик і будемо ходити шукати. А, ще і камбулу треба буде упіймати. Ну, я думаю, буде цікаво. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам, що ви зі мною. Дивитесь і граєте. Бережіть себе та своїх близьких. До наступних серій, бувайте!